Я зайду до вас, буду. Давай, потом приходи. Друзі, ефір. Бачу, є зв'язок, маєтні, чи чуєте мене? Плюсик. Добре. Пару слів, дуже холодно буде недовго, але буде по темі. Дивіться, хто не бачив, усі хлопці, 9 чоловік, вже сьогодні знаходяться тут поряд з нами, у таборі, перед Верховною Радою відпочивають. Вчора було відпущено одну людину, сьогодні відпустили 8 чоловік. Згідно законодавства, я тут коло них стану юристом, хоча механік за фахом. З часу затримання людини, якщо йому за 24 години не оголосили підозри, його зобов'язані негайно відпустити. Затримали наших друзів, побратимів вчора о 12 годині. Сьогодні о 12 годині, не оголосивши їм письмової підозри, вони зобов'язані були їх відпустити. Ну, в 5 годині вони їх відпустили, ви чули. Володимир сказав, що претензій до правоохоронних, до відношення до них працівників правоохоронних органів вони жодного не мають. Ви все чули, якщо не чули, подивіться, будь ласка, попередній ефір. Слідуючи, 6-та година дня, нам дзвонили, коли я сидів, ну, майже цілий день провів у відділенні Печерського відділення, відділку поліції. Нам повідомили за півтора години, ну, десь в пів п'ятої, що голова Верховної Ради Андрій Парубій готовий провести перемовини з трьома представниками людей, які вчора зверталися до нього. Чим він це пояснює? Він говорить, що вчора йому не було відомо нашої вимоги, і він готовий зустрічатися, він відкритий, він там, ну, поважає майданівців і так далі. Не було вчора відомо, не повідомили. Він мав можливість, якщо після цього, бачачи, що відбувається тут, почути нашу вимогу, ми ж не обов'язково там хотіли йому це сказати в лице. Міг інакше поступити. Ну, поступив так, запропонував нам перемовини. Ми тільки що, так як обіцяли, що будемо приймати всі рішення спільно, зустрілися з хлопцями, які вчора стали на наш захист, військовими, ветеранами добровольчих батальйонів і тими, хто є тут на місці у таборі із людьми, які вже приїхали. Ми прийняли рішення, що ніяких перемовин там ми вести не будемо. Людина, яка була уповноважена нам це довести і донести нашу думку до нього, звернулася до Парубія і сказала, хлопці не йдуть туди, їхня принципова позиція, щоб перемовини відбулися тут, щоб голова Верховної Ради вийшов до людей перед Верховну Раду. Знову ж таки хочу вам показати, тут все починалося, до Верховної Ради 5 метрів. Дивіться, що ми йому пропонуємо. Тепер нехай офіційно йому це переказують. По телефону він сказав, що він продовжує нас чекати на 6-ту годину там. Ми говоримо, завтра зранку, в 10-й годині, нехай він виходить сюди до нас. Свого боку ми гарантуємо йому, що ніхто не буде йому нічого робити. Просто нехай він з нами тут поговорить відкрито на камери, щоб бачили всі, щоб потім не було, що через свої підконтрольні до їхньої політичної сили, до олігархічних каналів, щоб потім знову з нас не робили якихось злочинців, щоб не розказували, що вони там нас купили, нас настрашили чи що. Все буде відмуватися прозоро тут. Якщо він не боїться вийти до людей і сказати, почути те, що ми хочемо, ми його завтра на 10-ту годину чекаємо, щоб йому простіше було прийняти рішення. Ми розуміємо, що не може він внести сьогодні, тому що він вже не революціонер 2013 року, 2014 року, а голова Верховної Ради, поставити на голосування недовіру президента України. Ми йому відповідаємо, чому тоді він не дослухався до вимог ветеранів добровольчих батальйонів і наші, в тому числі хлопців, які вже 5 місяців підряд вимагають від нього внести на розгляд Верховної Ради ключові антикорупційні закони. Це,
Я, ну, щоб не говорити багато, я дам своєму побратиму із руху визволення. Чекай, чекай. Він просто, якщо хоче, нагадає вам усім, які були висунуті вимоги і які з них були прийняті або не прийняті. Доброго вечора, друзі. Вадим Хитрич, Вінниця. Ми 17.10.2017 року приїхали сюди підтримати акцію, а саме вимоги до Верховної Ради про внесення законопроекту про створення антикорупційного суду, про який тоді говорили, про який, начебто якийсь фейк, і начебто незрозумілий якийсь суд. Але на сьогоднішній день за цей суд навіть Петро ОО, не будемо казати Петро Інкогніто, да? Щоб не матюкатися, сьогодні сказав, що він дуже готовий, його чекає тільки, коли його приймуть. Ми висунули свої вимоги, а це саме створення антикорупційного суду, зміна виборчого законодавства, скасування депутатської недоторканності і внесення законопроекту про імпічмент президенту. Ці всі вимоги ми так до сьогодні і чекаємо, і будемо стояти, доки не будуть виконані ці вимоги. Ми не маргінали, ми не якісь бандити. Не потрібно за нами робити переслідування, не потрібно на нас нападати. Будуть нападати, ми в силах своїх можливостей будемо захищатися. Але наші вимоги не змінні. Це створити антикорупційний суд, це внести законопроект про імпічмент президенту, це скасувати депутатську недоторканність, а також змінити виборче законодавство. Наші вимоги були, будуть і є. Ми готові, будемо, я думаю, я знаю, що якщо будуть ці чотири вимоги виконані, ми будемо готові зняти проїзну частину, ми будемо готові освободити їм дорогу, хай вони собі їздять. Ми не маргінали, ми не прийшли сюди тут просто стояти і просто битися з поліцією. Поліція також хоче жити в правовій державі. Андрій Парубій, який був з нами поруч на Майдані, під його слова: «Андрій, веди нас в бій», ми йшли на бій і довіряли йому. Чомусь він зараз боїться вийти до нас, де ми обіцяємо йому гарантії, даємо, що ніхто не буде чи навіть погані запитання йому задавати, чи обзивати, чи ще щось робити йому погане. Ми даємо гарантії. Хлопці тячівські, побратими мої, Іван і Володимир Малько, вони також запрошують сюди вийти Парубія. Ми підтримуємо, і наші вимоги незмінні. Ми чекаємо створення антикорупційного суду, ми чекаємо зміни виборчого законодавства, ми чекаємо скасування депутатської недоторканності і тому подібне. Дивіться, тому офіційна заява від тільки що представник руху визволення, і ми, я представляю тих людей, які вчора з мирною вимогою прийшли сюди під Верховну Раду, звертаємося до Андрія Парубія. До завтрашньої 10-ї години є багато часу. Я прошу всіх, хто його знає, передайте йому. Ми завтра чекаємо його тут і зобов'язуємося зі свого боку розмовляти з ним толерантно, без застосування будь-яких фізичних там чи моральних на нього впливів, конструктивно прийти і пояснити. Нехай він нам пояснить, що він може зробити для того, щоб нарешті українці, яким обіцяли у передвиборчих програмах всі депутати про зняття з себе депутатської недоторканності, почули, побачили той результат. Нехай вийде тут на камеру, щоб потім не маніпулювати з різними тими своїми каналами, що що було, що не було. Ми з ним конструктивно порозмовляємо. Нехай він нам відповість, чому це не було зроблено на протязі цих 4 місяців, коли вони, відколи тут хлопці стоять, і за який період він зобов'язується там за неділю, за дві внести ці закони. Дивіться, ми повторюємо вам, ми не прийшли сюди робити революції, ми не прийшли сюди розхитувати ситуацію, яка і так в Україні є дуже нестабільною. Ми все розуміємо, наскільки важливий в поганому фінансовому стані знаходиться країна. Але корупція роз'їдає нашу країну. Вони живуть, вони депутати, вони бізнеси свої розкручують, антикорупційне бюро бере їх, бере, бачите, за вухо, приводить до судів, а ті суди їх відпускають. Це повинні бути антикорупційний суд.
Повинно бути зняття депутатської недоторканності. Повинно змінитися виборче законодавство. Скажи, Володимиру, бо холодно. Секундочку, нам холодно, але ми нічого, ми не в такі морози витримували. Тому дивіться, пане Андрію, приходьте сюди. Ми з вами стояли тоді на Майдані. Ми закликаємо вас до конструктивного діалогу, але до діалогу на вулиці. І не бійтеся нічого, ми вам не зробимо. Ви нормальні, адекватні люди. Не треба нас обзивати на ваших телеканалах якимись там проплаченими людьми. Я розумію, що ви завтра можете все рівно запустити пропагандистську за сценарієм путінського варіанту машину і знову ж таки пояснити, що ми боїмося йти з вами на перемовини. Ми не боїмося, ми готові з вами розмовляти конструктивно. Скажіть, що вам треба допомогти, і ми готові для цього вам допомагати. Приходьте сюди, будемо розмовляти. З Порошенком нема про що розмовляти, з вами є про що. У Верховній Раді є багато депутатів, з якими є про що розмовляти. Ви представляєте інтереси, вас обрали представницького органу влади. Ми з вами маємо про що розмовляти. Приходьте, поспілкуємося. Все, до завтра, до 10-ї години. Але ще дам 2-3 слова сказати братові, якщо він має, що вам сказати. Парубій, ти нам обіцяв нам... Брат просить говорити гарно. Говорю гарно, Андрій Парубій, ти обіцяв на Майдані, коли ми стояли на сцені, що кожен рік ти будеш виходити до людей. Не бійся, виходи, говори з людьми. Все, слава Україні. Героям слава! Героям слава! Все, друзі, до слідуючого ефіру. Це буде завтра, 10-та година, будемо, запросимо сюди, які в нас є ресурси, соціальні мережі. І нас тут багато не буде, тут будуть люди із... Ветерани військових добробатів будемо ми, станемо тут чемно, без криків, без нічого, будемо на нього чекати. Не буде завтра скатів. Пустіть тих у беркутів цих ваших, які дуже люблять бити людей, трошки додому, до сімей. Нехай і вони не забувають, що вони люди, що в них є діти. Ми даємо гарантію, завтра скатів не буде. Завтра буде тільки один день, коли ми йому пропонуємо почати нарешті виконувати обіцянки, з якими вони йшли на вибори. Все, друзі, якщо ви нас підтримуєте, ви теж не розслабляйтеся, ви повинні бути тут. Чим більше нас тут буде, тим більше у нас є шансів на те, що ми доб'ємося перемоги. Слава Україні! Будьте здорові!